Взимку на цклі візерунки малює мороз, а влітку – дніпропетровські діти. У художньому музеї відкрилася виставка «Райдуга на склі». Свої роботи представили 30 авторів. Оригінальні сюжети та яскраві фарби оцінювала Анна Лукашук. Живопис на склі зародився ще у Візантійській імперії, а з часом поширився і в Європі. Тоді у такий спосіб малювали копії ікон. От якщо десь стояв скляний завод, завод по виготовленню скла, вони вирубали ліса вокруг, тому що, ну, що для скла треба? Пісок і вогонь, ліс. Завод переїжджав, оставалися осколки скла, а місцевим жителям треба було чимось займатися. От вони займалися тим, що вони робили копію живопись на стеклі. Техніка цього живопису непроста. Спочатку на звороті скла наноситься контур, далі шар за шаром фарби. Головне, щоб вони не змішувались і не розтікались. Результат може бути неочікуваним і для самих авторів. Коли ти переворачуєш роботу, вона у тебе постійно виходить наоборот. І не так, от, допустим, як рисуєш гуаш, що спочатку накладаєш великі моменти, потім рисуєш деталі, а тут все наоборот. Тут спочатку робиш деталі, потім робиш такі от масштабні закраски. Зображують на картинах різноманітне. Є тут і суто українські мотиви, і ікони, і навіть епізоди з «Майстра та Маргарити». 15-річна художниця Олександра поділилася з нами, як придумує теми для своїх робіт. Іноді мені підказують, іноді просто вспливає ідея, я навіть не знаю, просто бачу перед очима картину і хочу її нарисувати. На виставці представлено більше 70 робіт авторів віком від 9 до 19 років. Експозиція працюватиме до 30 червня. Анна Лукашук, Євген Дрозд, «Деталі».